Вітаю вас! З вами програма «У фокусі подій». І сьогодні ми поговоримо про щастя. Гадаю, не кожен знає, що світова громадськість уже 2 роки поспіль відзначає Міжнародний день щастя. Ініціювало появу нового свята Королівство Бутан. Тут давно проголосили щастя як основну мету державної політики. Маленька тибетська держава Бутан є єдиною у світі країною, яка ще в 1971 році розробила концепцію валового національного щастя. Отже, сьогодні ми поговоримо, що таке щастя і чого нам не вистачає для повного щастя. А допоможуть нам у цьому наші гості. Олександра Теліженко, вона є заслуженим художником України, Лідія Колесник, майстриня народної ляльки, та Наталя Козлова, практичний психолог, арт-терапевт. Доброго дня. Здавна людство прагнуло осягнути сутність такої вічної категорії, як щастя. У різних епох, різних поколінь було своє уявлення про нього. Однак люди у всьому світі завжди хотіли вести життя, що приносить задоволення, не відчуваючи страху і злиднів і перебуваючи в гармонії з природою. Отже, згідно з пропозицією країни Бутан, валове національне щастя – це міра якості життя, що спирається в першу чергу на духовні та психологічні, а не на матеріальні цінності. Це такий розвиток економіки і держави, який зберігає та примножує унікальну культуру країни та духовні цінності. Отже, на вашу думку, чи варто взагалі відзначати таке свято, як Міжнародний день щастя? Адже воно досить молоде і так недавно ще його почали відзначати. Чи варто? Ну, на мою думку, варто. Варто відзначати, тому що це зайвий раз нагадує людині про те, що вона повинна бути щасливою. І людина створена для щастя, як птах для польоту, колись говорив Володимир Короленко. І тому, звичайно, згадувати про цей день дуже є гарною традицією. Лідія, варто відзначати День щастя? Я думаю, що сьогодні це дуже актуально думати про щастя і прагнути його відчувати. Адже ще років 100-200 тому наші пращури, як творчість, як один із головних аспектів щастя, був в їхньому житті не просто потрібно, це був обов'язком. Тобто жінка мала і вишивати, і ткати, і писати писанки до Великодня, розписувати печі, стіни. Навіть випікаючи пасочки, мала візерунками прикрашати ту пасочку, на відміну від російських куличів, які тільки поливалися білою помадкою. Тобто навіть в такому як дріб'язку все одно творчість була присутня. Тоді як сьогодні вже в людей немає часу на творчість, а отже немає часу для щастя. І хоч надзвичайно багато можливостей є для того, щоб трішки як долучитися до творчості, є багато і гуртків, і майстер-класів. І якось на гурток до мене приходять дітки, писанки народної ляльки. І колись прийшов чоловік уже в літах, він каже, що це давня мрія навчитися писанкувати. І так разом із дітьми також він сидів і виводив в першій лінії на писачку, так несміливо, але настільки було якби щасливі його очі, коли він це створював свої перші писанки. Також до мене ходила на гурток дівчинка із мамою, верніше, мама із своєю першокласницею, дочкою. І казала, що коли була вагітна, вона ходила на гурток м'якої іграшки, вчилась шити. Потім це, коли дитинка підросла, вона разом із нею, хоч сама медсестрою працює, тобто зовсім ніби не творча професія, але є в неї та потреба якось також творити. І ось коли я вже, ведучи ті заняття гуртків, виношувала під серцем свого старшої дитинку. Від усіх секрет було, хто він буде, хлопчик, дівчинка, також дуже забобонна була і трималася в секреті. Крім одної як бібліотекарки, я її зізналася, хто ж буде, що буде хлопчик. І от уже перед виходом у декретну відпустку ця жінка Оля Палаш із своєю дочкою пошили мені ось такого ведмедика, яка це такий він наш нерозлучний як оберіг своєрідний, така іграшка. Тобто, як нагадування про те, що в будь-якому віці потрібно навіть такі шукати можливості для того, щоб бути щасливим, долучаючись до творчості. Пані Олександра, варто нам відзначати День щастя в Україні? Знаєте, сижу та й думаю, наскільки це непросто. Здавалось би,
щастя як мрія, і кожен прагне. Але це таке непросте питання. І пригадалася, у Лесі Українки є така, не згадаю, як називається, ну, типу казка чи легенда про щастя. От вона говорить, що в давнину люди жили, не думали про щастя і були щасливими. А потім, що там уже повернулося, вони почали шукати щастя, боротися за щастя, йти до щастя, і втратили те щастя. От, і з тих пір це душу розриває пошук щастя. От, ну, це як жар птиця, чим вона вище летить, тим людині треба вище тягнутися. Або як дорога, ти йдеш, а там десь вдалині міраж, і чим ти ближче далі доходиш, тим далі воно відходить. Тобто це як у Едуарда Асадова, ще так можна сказати. А щастя, по-моєму, просто буває різного росту, від кочки до казбека, в зависимості від чоловіка. Є прості маленькі радості, які, власне, і складають це щастя. От ми зразу все зараз і переговоримо. Власне, це коротке питання. Тобто, я думаю, питання дуже непросте, одним словом, не відповіси, тому що щастя – це як вся наша історія. Про нього можна і треба дуже багато говорити, але я згодна з дівчатками, що над цим треба працювати. Бо, власне, ми його ліпимо. А от уже наповнення цього – будемо говорити. До речі, про історію. Мені от спала на думку така не фраза, а твердження, що, власне, в нас історія дуже така, не дуже щаслива, скажімо так, в Україні, якщо взяти Україну. Але, попри це, в своїх домівках наші жінки, насамперед, мабуть, могли створювати, ну, от такі маленькі острівці щастя, от домашньою своєю роботою, оселею, материнством, ну і бути берегинями роду, мабуть, в першу чергу, так? Ну, це шлях, це радості, які складовими є. Це не щастя, але це шлях до того. От, і, ну, про це окремо можна говорити. Жінка, як, вона, власне, як основа, як шанс щастя, і як ота, що робить його, це щастя. Дуже велика роля жінки в цьому процесі. Але якщо історично, то варто глибше і глибше і глибше. Є що починати нам, я потім. Так. Власне, в королівстві Бутан щастя є мірою життя, тобто, точніше, рівнем життя. А от мені хочеться запитати, чи, власне, завжди щастя повинно бути певним рівнем життя? Тобто, чи завжди це вимірюється цим? Чи, можливо, є такі невеликі дрібниці, які щодня роблять нас щасливими? Ну, справа в тому, що для кожної людини відчуття щастя, стан того, коли вона відчуває себе щасливою, він індивідуальний. Та, рецепту щастя, як такового, загального, не існує. Та? І тому будь-яка людина визначає ці аспекти свого життя, ці цінності, ці речі, які роблять її щасливою. І тому я вважаю, що кожна людина, вона знає, що їй потрібно для щастя, саме їй. Ну так, оптимістично звучить. Ну хіба звучить, не погоджусь. А що ж це за королівство таке Бутан? Я вперше чую. Це тибетська держава, власне, де буддизм є основною релігією. І, очевидно, в зв'язку з цим вони почали якби йти до щастя. І саме за ініціативою цієї країни відзначається саме День щастя на такому вже міжнародному рівні. Ну, тоді в цьому є велика логіка, якщо Тібет вони знають. От, ну, вони давно намагаються світ привернути до цього шляху
перебудові життя. От, але ж світ, як світ, іде своїм шляхом. От тепер трошки про історію, з вашого дозволу, оскільки вже так склалося. Я хочу вам розказати одного віршика ще моїх студентських часів. Археолог, римський античний поет, 8 століття до нашої ери. Називається ця його річ «П'ять поколінь». Власне, античні поети – це дуже така непроста річ, бо як в 19 столітті до появи викопної історії, тобто археології, яка пролила світло на глибини історії взагалі світової. От, а до того вважалося, що це все були втрачені часи, втрачені зв'язки часів, і тільки античні поети проливали світло на ці втрачені зв'язки часові. Ну, поети були якби людьми божими, ну, власне, в певній мірі це лишається так, ну, в певній мірі. От, і от ці божі люди були як провидцями. Ну, і Кобзар наш був провидцем. Що це цьому є суттєве? Тобто, їх свідчення, навіть не свідчення, якщо археолог писав 8 століття до нашої ери, а копав він глибоко і глибоко. Звідки ці свідчення, про які я зараз буду говорити, але, власне, і в нас в народі була величезна мудрість усної народної творчості, оповіді. Так от, археолог «П'ять поколінь», 8 століття до нашої ери, Рим. Спершу безсмертні боги, що їх на Олімпі оселя, рід золотий утворили людей, обдарованих словом. Рід цей тоді існував, як владикою неба був Кронос, час. Люди жили, мов богиці, безсумні і світлі душею. Як від тяжкого труда, так від горя далекі однако. Старість до них не спускалась. Могучі на руки і на ноги, завжди на учтах вони панували, не знаючи втоми, а помирали, як сном опановані. Всяке добро їм дано було на ужиток. Без оранки поле родюче їм дарувало плодів рясоту. Лиш по власній охоті в мирності серця робили вони на всі блага багаті. Ну, там час надійшов, і покрила земля покоління щасливе, з тої пори його люди, якби духи добра на землі, покровителі смертного роду. Так от, що це було золотий вік? Щастя? Не те слово. Рай? Мрія? Світ з тих пір? Опис раю і до того, то поки Адама не вигнали з Євою з раю. Аналогія якась. Ну, дуже, дуже непогана аналогія. Так от, золотий вік. Вчені до сих пір не дійшли до істини, що то було. Вірніше, коли це було? Чи то був, як одні стверджують, допотопний період, до того великого потопу, що в 13-му тисячолітті до нашої ери? От, чи то золотий період неоліт нашого трипілля, але був такий час, коли люди жили, мов богиті, і от особливо світлі душею. Да. А потім у цього ж археолога іде срібний вік, здрібніли, змаліли. Мідний вік, могутні, сильні, зійшли. Бронзовий вік, дуже войовничі, дуже агресивні, недовго існували. І нарешті залізний вік. Так от, ну, у вас немає асоціацій? Мідний, бронзовий, наше трипілля. Етапи історії. А вже історія знає, що залізний вік почався на початку 1200 років до нашої ери. Тобто, ну, трошки більше першого століття. Але тоді, коли я вперше з цим віршем стикнулася, я думала, що це міф. А все життя я розкриваю його реальність. Так от про залізний вік. Там
распри, батько на сина, син на батька, брат на брата. Заздрість несита між людьми нещасними, зойканням диким, повним ненависті зором блукає, радіючи злому. Десь недалеко той час, як з землі на вершину Олімпу, до несмертельного роду простуючи, кинувши людство, стид віддалиться і честь. І самі лише стануться біди смертним рожденцем землі, і не буде на муки поради. Не сумуйте. Не сумуйте. Але вже оті от багато років тому, коли я з цим віршем познайомилася, а до речі, про це ж тільки по-інакшому писали і Овідій, і зараз забула. Тобто троє античних найзнаменитіших поетів. І зараз наука доказує, що так було. Тобто ми ввійшли в залізний вік, власне, ми його переходимо. Тому не сумуйте. Можливо, вже виходимо з нього, ніхто точно не скаже. Одні говорять, що це якби ми зараз в своїх оцих от муках проходимо породільні муки повернення до Золотого віку. Важко сказати, астрологи навіть цього не можуть гарантувати, але то, що такий шлях є, і ми з вами є, і були свідками оцього, що заздрість несита, і стид, і честь. Де? Де? Стид, честь. Від тролейбуса маршрутки до Верховної Ради. І не тільки в нас, а планета також не набагато може похвалитися. Ну, Тібет – окреме питання. От, так от, бути, жити в оцьому хворому суспільстві, хворому ми ж, бачимо, як всі стихії життєві, земля та зґвалтована від А до Я, а в Золотому віці без оранки поле родюче, тобто земля, мати, вона сама дарувала, і дарує до сих пір, а ми її гвалтуємо. Викачуємо кров з неї, воду і так далі, тобто нафту, газ. Тут так, Сахаров сказав у свій час, прогрес не ділім і не возвратим. Да, не возвратим. От. Так от, в цьому хворому суспільстві, де земля зґвалтована, вода забруднена, повітря забруднене, мораль упала, і ми маємо зараз, вже взагалі катастрофічну начебто ситуацію, бути в цьому середовищі щасливим, у мене велике питання. Хоча це все відносно, тому що я ж говорю, по-перше, ця циклічність великих обертів часу, а по-друге, от як Ліда говорила, ліпити. Да, життя на тому стоїть, що щастя потрібно ліпити, життя потрібно ліпити, берегти його, прикрашати, піднімати, одухотворювати. В цьому ми не можемо великих циклів змінити, але в оцих малих деталях ми можемо, от, і робимо, і головне оце от древо роду. Да, і все-таки здається, що ми зараз проходимо цей час очищення, коли як оті от нариви взриваються, всі негаразди, всі хронічні оці от зла. Хронічне зло, яке накопичилось в величезній мірі. От. І дай Бог, щоб це очищення при нашому житті пройшло. Да. І одвічна мрія про щастя. Лідія, ще ваша думка мене цікавить. Так. Можна бути щасливим, задовольняючись малим тим, що є на сьогодні? Так, звичайно ж, можна і треба задовольнятись. Сучасна людина як може і захоче бути щасливою, але вона може себе питати, а чи має моральне право бути щасливим, коли навколо стільки нещасть? Але я думаю, що не тільки має моральне право, але і обов'язок. Тому що якщо людина щаслива, її щастя сповнює її повінця і як виривається через край, і навколо всіх людей також осяює і робить щасливішими. Тоді, якщо людина нещасна, її сповнює гнів, якесь розчарування, то воно також розповсюджується на інших людей. Тобто, якщо хочеш зробити світ щасливішим, потрібно, звичайно ж, почати із себе. І по-друге, ми
повинні бути щасливими заради наших дітей, тому що діти копіюють поведінку батьків. Є хибне твердження: я буду працювати, не покладаючи рук, всьому собі відмовляти заради того, щоб мої діти жили в статку і були щасливі. Діти виростають, так само думають: я буду так само працювати, щоб мої діти були щасливі. І так до нескінченності. А щастя потрібно дарувати своїм дітям вже сьогодні і зараз. Тобто найбільше, головне, чому мають батьки навчити своїх дітей бути щасливими, але і діти можуть навчити своїх батьків бути щасливими. Проблема в тому, що батьки як не хочуть вчитися в дітей такому щастю. А от зараз із дітьми, як ми разом, як раніше, хотілося мені, звичайно, і дітей виховувати, двойко дітей, але і так хотілося щось своїми руками там хоч трішки відволіктись від хатніх господарських справ, і чи писанки теж пописати, чи ляльку помотати. І коли ж вже діти нарешті вкладуться спадки, щоб я могла своїми справами позайматися. І ось книжка, яка у вересні, з'явився задум її написати до Святого Миколая, тобто 3 місяці залишалось до Миколая, думаю, встигну. Але був такий вечір, коли вже час було щось робити із книжкою, щось макетувати, щось малювати. Діти не можуть вкладатися спадки, я серджуся. Ну і так телефоном чоловіком не в Києві працює, кажу: а хай та книжка пропадає, не встигну її зробити, то не зроблю. Він каже: не поспішай, якщо не встигнеш в цьому році, вона зробиться за рік до наступного року. Але все потрібно робити з любов'ю. І так я вже так заспокоїлася, з дітьми вклалася спадки всі разом. Я вже не вставала вночі працювати над книжкою. Я вже наступного дня так подумки попросила в тої книжки вибачення і вже з добрими думками продовжила її робити. І в тому році все ж таки вона побачила світ напередодні Миколая. Я дякую Юлії Чевенека, яка за 3 дні її надрукувала, хоч вона довго як малювалася, але все ж таки за 3 дні вона побачила світ і була вже актуальною в цьому році до Різдва. Вона також як була потрібна, і я сподіваюся, наступного року так само вона буде когось тішити. Тому тобто щастя... ваше щастя, я так зрозуміла, особисто ваше щастя в творчості і в дітях, правильно я зрозуміла? Моє щастя в 3 іпостасях – це любов, материнство і творчість. Причому я не можу сказати, яка із них головніша, яка ні. Ну, скільки має бути ніжок у стільця, щоб він був стійкий? 4, ну не факт, що якщо там десь 0,5 сантиметра, стільчик вже не буде стійкий. А якщо 3 ніжки, тоді він буде точно стійкий. Заберіть 1 ніжку, і він вже впаде. Так само і в моєму щасті, якщо десь в якомусь аспекті є негаразди, то вже немає тої повноти. Ну, це такі основні, на яких якби тримається моє щастя. Також хочеться, говорили про поезію. Також є в мене 2 рядки чудової письменниці Ірини Желенко, яка пише так мудро і так просто. І рядки, в яких вся формула щастя, мені здається, в них зібрана. Адже секрети воскресіння прості, вони в терпінні, пристрасті та зрості. Ну, терпіння, людина має бути терпимою не лише до інших, але й до себе. Ну, припустимо, людина з понеділка починає нове життя, буду приділяти там півгодини на те, щоб, припустимо, малювати пейзаж там, чи напишу вірш. Але велика ймовірність, що людина піввіршика напише і закине це діло. Та, це не для мене, є важливіші справи. Справа в тому, що в людині надзвичайно сильна сила опору до будь-яких змін. Тобто людина із двох вибере, якщо в неї є вибір, чи бути стабільно нещасним, чи неочікувано, несподівано щасливим, то вона вибере те, що стабільніше. Вона буде нещасною, вона буде жалітися, бо знає, що буде завтра, а щасливим, а що це, як лякають зміни. Тому треба дуже терпимим бути до себе, щоб все ж таки пройти той шлях і бути щасливим. Ну, скажу по собі, що мене якби навчило бути щасливою. По-перше, потрібно, щоб була поруч людина, яка підтримує в будь-яку хвилину. Так, це мій чоловік. Ну, це може бути для когось і подруга, може якісь друзі через соцмережі, які також тебе розуміють, підтримують. Тобто та людина, з якою, тримаючись за руку якої, можна буде пройти той шлях до щастя.
По-друге, це молитви. Вони в скрутну хвилину – це єдине, що може нас рятувати, ну, і повинно рятувати. А також мені дуже допомогла книжка Джулії Кемерон «Шлях художника». Там поетапно, як все ж таки, як розкрити свій творчий потенціал, ну, так вона і називається. Ну, якби, а фактично це є книжка по тому, як стати щасливим. Але якби вона не прочитала, що книжка посібник, як бути щасливим, я б навряд її взяла до рук, тому що, ну, як ж ти, для того, щоб почати читати таку книжку, треба визнати, що я нещасний, і тоді почати шлях до щастя. А хто ніякий, як то кажуть, пияк не визнає себе пияком, так само і нещасна людина себе нещасною не визнає. Але все ж таки ця книжка допомогла мені, як я вже відчуваю, все ж таки розкритися і розкриватися і надалі у творчому плані, і як мати, і як жінка, ну, в усіх тих іпостасях, які, як я собі уявляю. Так, ну, це такі, сказала, про три основні так, аспекти щастя, але щастя і в дрібничках. Ну, я люблю стояти в чергах. Так, раніше це мене дуже дратувало, надзвичайно. Чи там в поліклініках, чи чекаючи на пошті заплатити за квартиру, будь-які черги дуже дратували. А зараз я намагаюся завжди з собою мати у сумці ось такі невеличкі інструменти. І для того, щоб стоячи чи сидячи в черзі, сплести ось такі майбутні поясочки. І, ну, для цього все ж таки потрібно там, ну, 5 хвилин, 3 хвилини на кожний поясочок. А потім додому, ідучи, вже коли дітки сплять, чи коли бавляться із бабусею, в мене є можливість зробити, ну, ось таких янгуляток, ну, книжка, про яких ви вже бачили. І ось для того, щоб змотати янгулятку, коли вже готовий німбик, те, що можна робити, сидячи в чергах, змотати хрест, зробити поясочок, то потім за 5 хвилин вже янгола можна змотати. А якщо від початку і до кінця просто сісти і зробити, то потрібна ціла година. Тобто в таких маленьких дрібничках, як можна використати той час. І я кажу, я люблю сидіти в чергах, тому що можна їх використати. Або ж написати вірша. І так віршики дитячі з'являлися саме у чергах у поліклініку. Тобто, коли Соломіка тільки вчилась ходити, її водила, а сама собі там придумувалися, приходили такі рядки, як «Ой, чому до літака не пускають без квитка? Зажурились горобці, ані гривні в гаманці, тільки трішечки пшонця. Що робити горобцям? Сіли верхи на літак, політали просто так». Ну, це той вірш, який в поліклініці склався. Треба бути дуже спокійною і врівноваженою мамою, щоб, перебуваючи в поліклініці, в черзі, наглядаючи за дітьми ще й при тому, і, ну, мати натхнення писати. Я вам скажу. Так, ну, з натхненням треба домовлятися. Якщо чекати, коли ж те натхнення прийде, знаєте, як раніше, як починала писати вірші, захоплюватись поезією, то один вірш на місяць або один вірш на півроку для мене це була норма. Тоді, як потім відчувала потребу, що все ж таки хочеться писати, але ж ніяк. Але тут ще один такий секрет. Коли написав всі вірші, вже останні слова стали на свої місця, є такий так, ризик піддатися спокусі самозамилування. Так, кілька годин такого відчуття польоту, насолоджуючись своїми рядками, вдалими образами. Але тоді дуже важливо продовжувати махати крилами для того, щоб не впасти і потім знов не починати той розбіг. Тобто, коли написався вірш, я зазвичай так розслаблялася. Все, на сьогодні вже програма «Максимум» виконана. Можна тепер на завтра відкласти там наступні якісь творчі починання. Але одного разу, вкладаючи дітей спати, вже вони лягли, і я так уже подумки дописала один вірш, ну, поезія для дорослих, в основному в мене була, про степ, про юшку, таке, про нашу історію сьогодення українців. А потім думаю, а дай, ну, спробуй ще якийсь вірш написати вже, не маючи сил. І в мене з'явились дитячі віршики, тобто за один вечір склались 3 вірші, завдяки тому, що я, якби, продовжувала махати крилами. І до того дитячі вірші, хоч як намагалася придумати, все ж таки не вдавалися. І, ну, так згадую слова свого викладача Івана Фізера, коли він казав, що потрібно
малювати кожен день, творчий процес, не, щоб не припинявся ні на день. Тобто, якщо навіть якась невеличка замальовка, вона має бути кожен день. Тобто, творчий процес має продовжуватися завжди. Це також один із аспектів секретів щастя. Але з психологічної точки зору, що таке щастя, власне? Щастя – це стан цілковитого задоволення життям. Це відчуття глибокого вдоволення та безмежної радості. І от наші сьогодні гості, вони, на мою думку, дуже щасливі люди, особливо Лідія. Вона так натхненно розповідала про творчість, про материнство. Олександра згадувала про цінності життя, про цінності людства. І дійсно, в наш дуже важкий час, в якому ми зараз живемо, не вистачає моральних якостей, не вистачає розуміння людини цінності буття, цінності добра, цінності життя. І якщо ми звертаємося до поглядів фахівців-психологів, і вивчаючи труди відомих психологів, філософів, я от пригадаю про Карла Юнга, він говорив, що є 5 складових щастя. Перша складова – це фізичне і психічне здоров'я. Тобто у людини повинно бути здоров'я, щоб вона була, щоб вона була задоволена своїм життям і своїм здоров'ям, внутрішнім станом. Друга складова – це хороші і вірні друзі, і щастя в родині, про що говорила Лідія. Третя складова – це вміння насолоджуватися життям і вміння бачити красу, вміння цінувати мистецтво. Кожна ситуація, кожна подія, в якій ми перебуваємо, вона має безліч сторін. А ми фокусуємо свою увагу на якихось частинах, на якихось аспектах, а повз нашої уваги проходять якісь речі інші. І, можливо, коли ми міняємо фокус свого життя і починаємо помічати в житті якусь квітку, яка розпускається, якусь усміхнену людину, яка йде нам на зустріч, можливо, від того, від цієї миті ми стаємо трішечки щасливішими, да? Але це потрібно вміти побачити, вміти зрозуміти, побачити, да? І вміти зосередити на цьому свою увагу. Четвертою складовою за Юнгом є задоволення своєю професією. Адже людина, коли вона працює, коли вона фахівець, вона багато часу, багато зусиль вкладає в те, щоб бути фахівцем, для того, щоб рости, робити якісь гарні, добрі справи. І це неможливо без любові до своєї професії. Якщо людина не цінує того, що вона робить, їй це не подобається, як вона може бути щасливою? Тому це основна така, гарна складова щастя. І п'яте – це те, що у кожної людини повинні бути філософські або релігійні погляди, релігійна точка зору на те, як вирішувати проблеми, як вирішувати важкі труднощі, різні завдання, які підкидає нам постійно життя. Якщо у людини є це бачення, якщо вона вміє міркувати, вона буде легше вирішувати ті складні ситуації, в яких вона знаходиться. Але Юнг казав, що незважаючи на те, що є от такі складові щастя, це не є гарантом того, що людина буде щасливою. Бо людина – це як Всесвіт. Вона дуже багатогранна, вона кожна індивідуальна, та? І, можливо, якогось компоненту їй все одно не буде вистачати. І тому ми і говоримо сьогодні про щастя і про те, як бути щасливим. Дякую за відповідь таку детальну. І зараз хочу запропонувати переглянути відеоматеріал, власне, який стосується того, як же розуміють щастя в Черкасі.
п'ятницю буде Міжнародний день щастя відзначати весь світ. Це свято відзначається лише 2 роки останніх. Це новий праздник. Так, на вашу думку, що таке щастя для вас особисто? Щастя – це, прежде всего, состояние души, может, настроение. Это очень глубокое как бы, состояние. Ну, в чому от ваше щастя? Яке воно? Да, ну, если радует погода, люди, почему это? Это тоже счастье. Весна. Ну, как-то так. А чего мне вистачає для повного счастья? В принципе, может быть, даже времени. Да. Что такое счастье? На мою думку, я думаю, так, якщо у людини всередині, в її душі є повна рівновага у всьому, збалансованість, от то його щастя. Да, якщо йому не потрібно більше грошей, чим це для задоволення його потреб. Да, не потрібно кудись там йому рватися, бігти, да, за когось переживати. Спокій, задоволення, от і є щастя. Ну, тож, кожна людина, в принципі, да. Щастя своє. В когось воно в материнстві, в когось в роботі. А в чому ваше щастя? В принципі, те, що я сказав, це моє щастя. Я нахожу його от в своїй. Ну, у кожного є проблеми, і в мене, і в моєї сім'ї. Багато проблем, теж все. Але кожен знаходить своє щастя тут в себе всередині. А що би хотіла ще собі для щастя мати? Що для щастя? Ну, знаєте, саме перше, щастя без здоров'я, мабуть, не буває. Тому я на перший план я ставлю, щоб було здоров'я. А все інше тоді можна вже якось придбати, заробити. Ще щось там те саме. Ну, отак. Щастя. Ну, скоріше всього, сім'я. Сім'я в нашій житті приносить щастя. Це діти, здорові діти, здорові родителі. Це, скоріше всього, щастя в наше время. І, мабуть, скоріше всього, не було війни. Война, а особисто ваше щастя? Моє щастя, у мене росте 3 дочки. Це от моє щастя, яке є у мене на даний момент. І моя мама. Це моє щастя. А на вашу думку, чого не вистачає для от повного щастя? Чого, які елементи? Я думаю, мені нормально. Все хорошо. Сім'я є, діти здорові, як би, достатньо щастя. Є стимул життя, роботи, заробляти гроші. На вашу думку, що таке щастя? Це дуже складне питання на сьогоднішній день. Колись я думала, що у нас є щастя, але на сьогоднішній день. Саме погане те, що наше керівництво не думає про людей. От і все. А від цього хто страдає? Люди. Яке може бути щастя? Майбутнього у молоді практично нема. На сьогоднішній день нічого не можна сказати. Так що, не знаю. Здоров'я, достатки, але достатків на сьогоднішній день нема ні в кого. Ні, є, звісно. Ну тільки не в тих, хто просто працює. А ваше щастя в чому, на вашу думку? Моє щастя в моїх дітях, в моїх внуках. Я думаю, щастя є, коли ми живемо, дивимося на білий світ, на це небо, на навколишнє середовище. Я думаю, це теж є. Бо що таке поняття щастя? Щастя – це коли оце щастя і в цю хвилину. Тому що якщо людина не відчуває щастя, говорить, що таке щастя? Це треба те багатство, там, якісь великі, ну я не знаю, цінності. А кажеться, цінність – це те, що ми ось сьогодні йдемо, двигаємося. Спілкуємося, общаємося, це вже щастя. Треба оглянутися, по сторонам посмотрети, і оказується, що щастя – це в цю хвилину, ми щасливі. А люди думають, що це дуже багато там різних таких, багато можна говорити на цю тему. Ну, щасливі ми в цю хвилину і зараз. Так що, я думаю, це саме головне. А що вам особисто для щастя, для повного щастя не вистачає? Мені? Та гроші не вистачає, я думаю, зараз всім. Ну, це таке, гроші – це зло я, в якійсь мірі, ну без них теж погано. Так що я думаю, щастя, ми зараз і в цю хвилину самі щасливі. І це мені, я думаю, що навіть якби було багато гроші, то вони б не вирішили всі питання. Так що я думаю, не це головне. Головне, що ми здорові, щоб були і могли спілкуватися, общатися, зустрічатися. І це, я думаю, саме головне. Так що будемо
радуватися кожному прожитому дню. Це коли твої близькі і рідні, здорові. Також, я думаю, що щастя для кожного буває різне. А яке ваше? Напевно, все-таки, коли я бачу біля себе людей, які посміхаються, здорові. Так, і щастя, наприклад, навіть сьогодні на те, що дивишся на сонце, посміхаєшся іншим. А що не вистачає для повного щастя? Для повного щастя? Навіть не знаю. Для мене, наприклад, зараз, і так як, мабуть, для кожної людини, актуальним є те, щоб був мир в нашій країні. Я думаю, зараз це перш за все для кожного необхідне для щастя. Отже, як казав один із наших інтерв'юерів, щастя – це тут і тепер. То, можливо, проблема людства, людей в цілому в тому, що вони не можуть бути щасливими от буквально в цю хвилину, тут і тепер. Напевно, для того, щоб з'ясувати це, як це можливо, потрібно подивитися на дітей. Саме діти, вони вміють бути щасливими тут і тепер. Для них всі труднощі і негаразди, вони дуже швидко проходять. Тобто є хвилина, і дитина радіє цьому світові от в цю саме хвилину. Вона не думає, що буде завтра, чи що було вчора. Вона саме тут. І це є велике мистецтво для людини бути тут і тепер, відчувати свої почуття, думати, що ти думаєш зараз, що ти хочеш зараз, і цінувати кожну хвилину свого часу, свого життя. Це, напевно, такий універсальний рецепт, як бути тут і тепер. В сюжеті ще прозвучала думка, що не вистачає людям грошей і часу. Чи можна це абстрагувати якби не лише на конкретних людей, які говорили, а взагалі от на людство, я не знаю, на країну, на нашу? Ну, взагалі, часу багатьом не вистачає часу, да? Але справа в тому, що багато творчих людей, яким не вистачає часу, але вони умудряються бути щасливими, так? У процесі творчості, у своєму житті. І є така дуже гарна така притча, коли йшло щастя, воно йшло по лісу, і раптом воно впало в яму. І сидить щастя, та й плаче. Бачить, людина йде. Вона каже: «Людино, добре, допоможи мені, будь ласка». А людина каже: «А що мені за це буде?» А щастя каже: «Ну, а що ти хочеш?» «Ну, хочу будинок, хочу красивий, на березі моря». Щастя каже: «Ну, добре, буде тобі будинок». Дає будинок людині. Людина подивилася, дійсно, дуже красивий будинок. Вона побігла до нього і забула про щастя. Сидить я щастя в ямі і плаче. Ну, думаю, не допомогло мені. Тут йде інша людина. Вона каже: «Людина, добре, допоможи мені вибратися». Людина каже: «А що мені за це буде?» Щастя подумала, каже: «Що ти хочеш?» «Ну, я хочу машину». «Ну, ось тобі машина». Людина подивилася, є красива машина, сіла і поїхала, забула про щастя. Сидить щастя і знову плаче. Тут йде третя людина і питає щастя, каже: «Допоможи мені вибратися». Людина протягує руку, допомагає щастю вибратися з ями і йде собі. Щастя здивоване. Біжить за людиною і каже: «Людино, що ти хочеш? Як я тобі можу віддячити?» «Та нічого мені не потрібно». І з тих часів щастя бігає за цією людиною, намагаючись задовольнити її потреби, її бажання. Тому мораль у басні такова, що, як у Лесі Українки, щастя – категорія придумана. Тому що не може людина от тут і тепер бути 100% щаслива. Тут, як от сказала один з перехожих, сонечко світить, щастя. Правильно, радієм життю. Але в цей же час на Донбасі бахкають гради там в цей час тут. І тепер, близько. Або ми радіємо сонцю, класно,
А хіба ми не радіємо грозі? Хіба ми не радіємо прекрасним барочним хмарам на небі? Це все так неоднозначно. От, і взагалі все життя прекрасне в тому, коли от є і сонце, і хмари, є радість. І радісті не буде, якщо не буде суму. І не оціниш ти чогось такого хорошого, коли не буде біди. От. Тобто тільки в оцій цільності, як інь і янь. От, як та сама сварга на небі, до речі, ті самі індуси, свастя, щастя, тобто великий космічний порядок. Да. І наші предки це знали, оперували цим. Ми здрібніли, що там казати? Правильно, археолог говорить. І правильно, лиса українка. І, мабуть, у щастя є дуже багато граней. Не можна сказати. Тут ти задоволений цією книжечкою, через рік тобі хочеться написати більшу. І ти вже навчився краще. І ті самі картини, тут ти її зробив, твір, шедевр, дитина. Щастя. А через якийсь час дивишся, а ні, тут чогось не вистачає, і так, і тобі вже хочеться це щастя змінити. А знаєте, я недавно пережила день щастя, як ніколи. І це не зв'язано ні з сонцем, ні з радістю творення. Скільки перетворено і діток, і внуків. Народжено і піднято, і все, і всього було. Багато щасливих хвилин, але такої я, власне, години, можна сказати, не переживала. І це було пов'язано з АТО. Син повернувся з Дебальцево, вирвався, як на світ народився. Так, він сказав, так друзі сказали. Як я це пережила? 7 місяців безкінечного напруження, і треба її озброїти, і одягнути, забезпечити. Від камуфляжа до тепловізора. Яка це була робота? Які це були переживання? Це не передати. Це ні дня, ні ночі. І саме в отих, да, я без ума зійшла, якби не було цієї роботи. Від камуфляжа до тепловізора. Ну, я не говорю, що я там, було дуже багато всього залучено. Тобто колосальна, драматична, напружена робота. Чекання таке, що, знаєте, як уже останньої ночі, коли в Дебальцево був той напряг, що, власне, уже перед початком виходу, я ж цього не знала. Як я на морозі молила небо, зорі, місяць, сонце, Бога, Богородицю, всякі сили, землі, неба, Всесвіту. Поможіть, врятуйте. А на другий день вони вийшли. Ну, власне, вранці вже вийшли. І Тарас по телефону сказав, це було просто диво. Просто диво в одному моменті, просто диво в другому моменті. А через 5 днів, коли приїхали, оце був уже оцей момент, день, година. І це був, не можна сказати, що це радість. Це був такий зашкал всіх почуттів, що вже коли це минуло, коли ми зустріли, коли і караваї і обнялись, і все, і ця зустріч, до речі, була колосальна. І коли я прийшла додому, мене руки, ноги відняло. Як? Якщо це щастя, це щастя. Однозначно, що це було щастя. Ну, водночас, це була така істерика, виплеск того всього, що накопилося за ті часи. Але це був найвищий день, який я назвала щасливим. І він не зв'язаний ні з радістю, ні з успіхом, ні з грошами. Тобто, чим більше ти переживеш, чим більше ти вкладеш, чим більше ти перестрадаєш, тим вищий потім рівень оцей от злету щастя. Отого. Але, власне, це може бути в усьому. Якщо ось в оцій лялечці Ліда, вона постаралась, вложила душу, вона в такому нюансі зробила, як промінчик сонця, це вже складова. І то, що і Юнг пише, і зараз ми чули. Тобто це
таке складніше поняття, і не може бути тут і тепер, і не може бути однозначним, тому що у всього є дві сторони – радість, сум, успіх, невдача, здобуток, плата жорстока і так далі. І це в цілому повнота життя. Повнота життя. І знову ж таки, якщо повернутися до Архілоха, про той золотий вік, там була, як от ви говорили, ні, це Ліда говорила про те, що як дитина сприймає світ. А то було дитинство людства. От, натурально, щиро, правдиво, самовіддано і з мирністю серця. Тобто, ну, радіти оцій кожній хвилині, правильно, радіти. Тут, бачите, заперечення, кожне слово можна заперечити і водночас ствердити. Простої відповіді немає, але треба шукати, знаходити і йти вперед. Так от. Я дякую всім за участь у нашій програмі сьогоднішній і сподіваюся, вона зробила нас трошечки щасливішими, зробить трошки щасливішими наших телеглядачів. І хочу сказати, що це була програма «У фокусі подій». І сьогодні ми говорили про щастя. Ми щиро бажаємо всім і кожному бути щасливим. Нагадаємо, що навчитися радіти малому не так важко і під силу кожному з нас. Щастя і радість – це брати-близнюки. Задовольняючись малим, набагато легше отримати більше. Будьте щасливі і зі святом!